Башта Шухова – унікальна архітектурна пам'ятка. Сьогодні громадські активісти намагаються втілити у життя проєкт реставрації цієї пам'ятки. Що з цього вийде – побачимо далі. Джерело Миколаєва – таку назву носить проєкт реставрації вежі Шухова. Ідея його реалізації виникла у кількох молодих миколаївських активістів, які відвідали тренінг «Active Citizens». Одне із завдань цього тренінгу – реалізація локального проєкту. Мы сразу начали разрабатывать всевозможные идеи, как популяризировать, как раскрутить этот проект и как действительно дойти до того уровня, чтобы этот проект, вернее, этот уникальный объект восстановить, реставрировать, привести в порядок для того, чтобы большинство наших горожан и гостей города увидели нашу достопримечательность, приходили, узнавали историю о ней, как она создалась. Активісти залучили і продовжують залучати інших небайдужих городян до свого проєкту. Так до них приєднався відомий миколаївський художник Дмитро Сліпуха. А є, може бути, якісь плани, от що ви хочете нарисувати? Плани виникають у мене, ну, як у чоловіка мислячого образу постійно, тому я думаю, що краще буде, якщо жителі Миколаєва, вони підключаться до цього і будуть ну, теж бути в цьому ансамблі, в цьому оркестрі. Тому що одному мені, хорошо, це цікаво, але вода потрібна всім. І тому всім жителям Миколаєва потрібно приймати участь в цьому. Інші відомі миколаївці також підтримують джерело життя і готові сприяти його реалізації в міру своїх можливостей. В городе должно быть движение, потому что вода – это основа. Мы выходим из воды, и я думаю, побольше таких объектов, таких мероприятий должны проходить чаще. И я думаю, что каждый житель города Николаева просто обязан посетить этот объект уникальный. И я все-таки надеюсь, что в будущем этот объект будет музеифицирован. Як зазначила голова ініціативної групи Ганна Бусякова, на найближче майбутнє заплановано ще декілька подій, пов'язаних з вежею Шухова. Тож, чекайте в ефірі нового дня анонсів.